гучний скандал в Одесі. Клієнт ветеринарної клініки облаяв лікаря, ветерана, побачивши його протези. Чоловіку з пуделем, бачте, не сподобалося, що лікар не підійшов до його собаки. Чим завершився конфлікт, Ольга Дунська розкаже. Не можу. Друже, ти побачив мене? Так завершилася консультація у ветеринара-дерматолога, до якого чоловік привів свого пуделя з підозрою на лишай. Він десь щось там порпається в ділянці і стегон, десь щось шукає, наче знайшов. І говорить, от тут, смотрите. Я кажу, мені не зручно, можете посунути до мене собачку, будь ласка? Він наче навіть не намагається, він каже, а ви можете встати? Я кажу, не можу. Розвертають. Однак власник собаки не звернув уваги на протези ніг ветеринара. Я йому навіть там показую, типу, дружити, типу, і він ще раз кажіть мені і біжить. Це я вам вже поясню. Я можу встати, але свою роботу я зробити не зможу. Я зазвичай опускаю крісло, я під'їжджаю, я встаю, коли собака на столі. До речі, це мало бути іншим кроком. Тобто, якщо він, я не можу її подивитись так, я прошу, він піднімає її, або я прошу асистент. За 11 років практики у Олексія Притули таке уперше. На улюблену роботу повернувся нещодавно після протезування та реабілітації. Обидві ноги втратив у 2022-му під Лиманом, коли їхав евакуювати поранених. Ну так вийшло, що нас накрило. Судячи з усього, це була касетний снаряд. І, ну, як бачите. Олексій боронив Україну від початку повномасштабного вторгнення. Клініка не лише радо прийняла свого героя, а й миттєво стала на його захист після інциденту. Лайливого відвідувача внесли у чорний список. У клієнті з пуделем в соцмережах впізнали Вадима Шевеленко, директора Одеси Спеценерго, який фігурує у низці судових тяжб. Ми спробували зв'язатися з чоловіком, аби дізнатися його версію, що сталося. Зараз спробуємо зателефонувати тому самому пацієнту, який завітав до ветеринара, хоча є сумніви, що він знаходиться поза зоною досяжності. Вибачте, але зараз ви не можете залишити повідомлення. Ну, і, власне, телефон вимкнений. Спробували чоловіка знайти і місцеві активісти. Біля його будинку записали звернення. Ми знаємо, що ти вдома, тому виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду. І завершимо цю ситуацію, ти зрозумієш, що не можна ображати наших ветеранів. Зі свого боку психологи нарікають, чимало конфліктів нині спалахує саме через напругу, в якій українці живуть більше 2 років. Зараз у суспільстві дуже багато соціальних, політичних, економічних чинників і дуже багато із-за цього дуже багато агресії. По-друге, я думаю, що людина, яка прийшла, вона, можливо, не має навички комунікувати з людиною, яка має певні вади або інвалідність. Можливо, він не зрозумів, що робити, і на фоні такого стресової реакції він вибрав таку реакцію, як бий, так? Тобто напасти і сказати те, що він сказав. Після розголосу надвечір Вадим Шевеленко таки вирушив до ветерана із вибаченням. Я реально не бачу. Я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мені простилися, цей поступок. Я та не вибачаю. Я хочу, щоб він поніс покарання в межах діючого законодавства. І там вже хай вирішують суддя і слідчі. У поліції вже склали адмінпротокол за статтею «Дрібне хуліганство». З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.